Факти інспектують готовність шпиталів до прийому хворих на коронавірус. Хустська районна лікарня на Закарпатті лякає своїм загальним станом. Інфекційне відділення давно потребує капітального ремонту. Будівля розвалюється, сипляться стіни, всередині пліснява. Підвал залити водою, а пральня закладу взагалі нагадує декорації до кінострічок. Скрізь грибок, антисанітарія та іржаві пральні машини. Облуплені, почернілі стіни, вкриті пліснявою і грибком, бруд і суцільна антисанітарія, старі і потріскані меблі, щілини у вікнах, іржаві труби і обвислі електропроводи. У такому приголомшливому стані роками знаходяться окремі корпуси Хустської районної лікарні. Капітального ремонту давно потребує інфекційне відділення. Важко працювати в таких умовах, не так, як за границею. Хотіло б добре робити, бо були умови, бо було і з чим робити. Відділення на 40 ліжок для дорослих і дітей. Нині тут лише 7 пацієнтів. То страшно. Я тепер лежу своїм одягом, своєю подушкою, наволочкою, то все своє. У відділенні бракує персоналу. Тут 6 медсестер, 7 санітарок і 3 лікарів. Немає жодного апарату штучної вентиляції легень. Є вони лише у реанімації. Для хворих на коронавірус підготували один бокс на 2 місця. Медики відверто зізнаються, у них катастрофічно малий запас засобів особистого захисту. Всього бракує. І масок не є достатньо лише на деякий час. Костюмів теж на деякий час. Якщо не дай Бог, то дуже, дуже буде важко, дуже в критичному стані ми всі. І в групі ризику велику. На капітальний ремонт роками чекає пологове відділення, лікарняна пральня. Взагалі жахає. Тут повсюди суцільний бруд, пліснява та грибок. Були такі часи, коли взагалі жодна машинка не працювала. І вони були змушені вручну це прати всю білизну. У цих пральних машинках щодня перуть білизну з усіх відділень. Вони поіржавіли. У великій центрифузі вже утворилися величезні дірки, через які без перестанку протікає вода. Тут 4 працівниці. У цій пральні їм страшно і небезпечно. Нове керівництво закладу через соцмережі звернулося до небайдужих допомогти. Зібрали вже 1 мільйон гривень. Плануємо повністю змінити стіни, викласти все плиткою, закупити, ну подивимося, або нові, або старі, або бувші в употребленні стиральні машинки. Хустська районна лікарня опорна. Тут 15 відділень і майже 950 працівників. За рік обслуговує понад 19 тисяч пацієнтів. Людям з усього району за медичною допомогою більше звернутися нікуди. Єдина цінність – лікарні медики. У мене мама тут лежить, нормальне. Вони всі медики, я вам скажу, що вони стараються. На ремонт райлікарні потрібні сотні мільйонів гривень. Щоб привести до ладу хоча б інфекційне відділення, найбільше необхідне для порятунку хворих під час нинішньої пандемії, треба 13 мільйонів. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.